Ви смотрите час новин на телеканалі Поділля Центр, у студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Сьогодні в області стартує зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Цей іспит є обов'язковим для усіх абітурієнтів. На Хмельниччині у ньому зареєстровані 11 683 учасники. Повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Вперше ЗНО складатимуть учні професійно-технічних навчальних закладів. За словами Ірини Ковальчук, в області діятимуть 43 пункти тестування. За перебігом іспитів слідкуватиме моя колега Ірина Аріон. Її матеріал дивіться у денних випусках новин. Проект з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому, розроблятимуть львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За основу братимуть пропозиції хмельничан з реконструкції парку. На виготовлення проектно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 500 тисяч гривень. Головний проект в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Кожного року на то виділяються кошти, на якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Ми виділили 500 000 гривень на проектно-кошторисну документацію з реконструкції парку імені Чекмана. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, вони проведуть громадське обговорення про те, що люди хочуть, вони проведуть опитування, вони проведуть дослідження, куди люди ходять, чим люди цікавляться, чим живе парк. Відтак потім на обговорення винесуть і концепцію свою, як вони бачать ті зміни в парку. О 10-й годині в апеляційному суді Хмельницької області зберуться судді, адвокати, працівники виконавчої служби області, повідомила прес-секретар апеляційного суду Хмельницької області Наталя Сова. Юристи, каже прес-секретар, аналізуватимуть виконання судових рішень місцевими загальними судами за останні 2 роки, а також невиконання судових рішень національних судів та Європейського суду з прав людини. О 12-й відбудеться брифінг, де працюватиме наша кореспондентка Світлана Поробок. Подробиці від неї ми чекаємо на вечірні випуски новин. Концертом солістів завершився 4-й сезон обласної дитячої філармонії. Дитяча філармонія діє на Хмельниччині 4-й рік поспіль. Вихованці мистецьких навчальних закладів краю виступають разом із камерним оркестром обласної філармонії. Як розповів художній керівник і головний диригент оркестру Тарас Мартинник, музиканти виконали твори зарубіжної і української класики. Це нове відчуття, нове сприйняття, коли ти сам в класі займаєшся, граєш, а тут на великій сцені і з повноцінним професійним оркестром це треба дуже вдало себе відчувати як зрілого музиканта, то що в юному ще цього немає віці, але вони вже десь до цього зростають і вже можуть себе проявити як справжні таланти. І оце вони поборюють ті труднощі і показують певні результати. Це їм дає на майбутнє себе виховати, показати ще більш професійно вже в майбутньому дорослому віці. На цьому ми завершуємо випуск. Дякую, що були разом із телеканалом «Поділля Центр». Бадьорого вам ранку і позитивного дня.